вокальна про те, що він не є ефективним і ніколи не приведе до повного миру. Він приведе до певної консервації ситуації, яка для України є пагубною, адже ми несемо дуже великі витрати і людські, і матеріальні в зв'язку з тим, що у нас є заморожений, ну або такий тліючий конфлікт на Сході. Ми, в принципі, втрачаємо свою територію. Тому ми би хотіли, щоб все ж таки сьогодні в нормандському чи іншому форматі ми досягали певних конкретних кроків. Але, на жаль, ті сподівання, які ми очікуємо, вони, напевно, сьогодні не справдяться, тому що навіть песимістично до цього відноситься і сам президент Порошенко, який більш, напевно, знає про регламент роботи і про певні попередні домовленості, так? Але я думаю, сьогодні треба приділити всі ключові моменти в української зовнішньої політики для того, щоб ми все ж таки перейшли до виконання Будапештського меморандуму як єдиного документу, який є офіційний, легальний, визнаний всіма країнами в 94-му році, підписаний президентами тих країн, які несуть відповідальність. І відповідно він єдиний, який гарантує Україні безпеку і територіальну цілісність. Всі інші документи на сьогоднішній день мають або рекомендативний характер, або не мають жодного юридичного значення, і тому їх можна трактувати по-різному. Зрозуміло, що в міжнародно-правовому вимірі ми зробили певні помилки, тому що у мінському форматі ми взяли на себе зобов'язання, які не були непритаманні або невластиві по повноваженням учасників цих перемовин. А в Європі, на жаль, діє принцип, якщо ти взяв на себе зобов'язання, ти його маєш виконувати. І тому європейські лідери хоча розуміють свідомо, що це не на користь українського суверенітету. І спілкуючись з багатьма європейськими політиками і політиками в США, ми розуміємо, що вони не підтримували би і ніколи би не підписали для своєї країни подібних угод. Ніколи би вони не поставили свою візу під таким документом, тому що в своїй країні вони б отримали дуже негативну оцінку і, напевно, би навіть були притягнуті до кримінальної відповідальності за певну зраду національних інтересів. Але оскільки Україна це підписала, то Європа від нас вимагає виконання. І ми повинні переконати Європу, що ці угоди були підписані на край невигідних для України умовах. І мінський формат був, резолюція мінського формату була зроблена в критичних умовах, коли Україна шукала будь-яке спасіння для себе, щоб припинити військові дії і перестати втрачати людей на Сході, своїх людей. Тому сьогодні ми повинні переглянути, і ми маємо право, суверенне право переглянути ці документи і перейти до іншого формату мирного врегулювання. Інакше, я думаю, що і сама Європа, і весь світ засумніваються в системі колективної безпеки. А якщо підірвати основи колективної безпеки, то я думаю, що мир в Європі і в світі буде порушений. Ну, от ви кажете, інший формат. Який ось ви можете запропонувати? Розширити його? Або, можливо, навпаки, прибрати якусь з країн? От ваші думки. Моя думка одна. Треба завжди триматися тих документів, які є підписані і які зобов'язують певні сторони. І, наприклад, Будапештський меморандум, на моє глибоке переконання, він зобов'язує Росію не підтримувати конфлікт, а бути гарантом безпеки України. Тому що Росія – одна з трьох країн міжнародних гарантів, яка підписала в 94-му році. Потім приєднали ще кілька країн. Але Росія повинна бути саме гарантом. І на сьогоднішній день ми повинні дати чіткий статус Російській Федерації в конфлікті на Сході. Це не країна, яка повинна виступати як посередник, да, там, мирний урегулювач. Ні, це країна-агресор. І в світі ми повинні дати чітку ознаку. Тому що, коли ми сьогодні спілкуємося з іноземними партнерами, і вони десь виражають свою думку в Європарламенті, в Конгресі США, то зрозуміло, їм завжди натякають на іншу позицію. Що сама Україна не визнала, що в Україні є війна. Сама Україна офіційно в документах не визнала, що в нас є агресія Російської Федерації. Ми завжди говоримо про антитерористичну операцію, яка передбачає боротьбу з терористами, тобто злочинцями всередині країни. І зрозуміло, що вороги України, які підпитуються фінансово, ми розуміємо це, фінансово Російською Федерацією, населення Європи і Америки, яке зомбується так само з російської сторони інформаційними каналами, адже ми бачимо, що російська інформаційна політика сягає задалеко за кордони Російської Федерації, то вона створює уяву у світі, що в Україні немає російських військ, а є саме найманці, терористи, внутрішні незадоволені люди, і тому світ не може втручатися в вирішення справи там, де є внутрішні питання країни. А от як ви оцінюєте, вчора стало відомо, міністр закордонних справ Франції? Отже,